Слава Ісусу Христу! Сьогодні обходимо дуже важливу урочистість тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Деколи, коли розмовляю з молодими людьми, то можу почути від них запитання, думаю, не лише я. Запитали мене таке, чому під час служби Божої Бог каже, Ісус Христос двічі каже, окремо про тіло, це є тіло моє, і окремо про кров. Пийте з неї всі, це є кров моя. Чому каже двічі? Невже це два окремих моменти, два окремих елементи, які є різними? Що це означає? Відповідь є доволі проста, але дуже глибока і змістовна. Господь не окремо дає нам своє тіло і окремо своє кров, але Він так сильно любить мене і тебе, дорогий брате та сестро, що Він віддає всього себе не лише один раз, кажучи, це є тіло моє, чи не лише один раз кажучи, це є кров моя, а двічі повністю. Подумай тільки на цим, як сильно Він любить тебе і мене, що одних цих слів виявилось для Нього замало, і Він хоче показати тобі важливість всього твого життя, важливість серця, себе. Це важко представити нам, людям, адже світ спраглий любові. І нам важко уявити, що хтось може нас любити настільки, бо видається, що кожній любові є якась межа. Та? Діти собі думають, ну мама з татом мене любить, але як я їх рознервую, ну то накричить на мене, ні? І тобі хибно починають думати, що мене не любить. Ні? Або уявімо собі відносини з Богом, як відносини з другом. Скоро у вас буде в парафії святе причастя. Ну, бачу, махають головою, що буде, добре. І бажаю кожному з вас, не лише цим дітям, які першопричасниками стануть на наступний тиждень, але й кожному з нас, щоб війти в ці дружні відносини з Христом. Адже подумаємо про такого друга. Кожен з нас хоче мати друга, до якого міг би прийти 24/7. І важко представити нам такого друга тут, в нашому земному житті. Ну, бо ми маємо друзів, ні? Не можна сказати, що не маємо товаришів. Але уявімо собі, що ви день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем і рік за роком приходите до когось, до якогось друга, коли собі захочете, в 3-й годині ночі, в 5-й ранку, в 3:30, коли найсмачніший сон. Ну і думаю, що прийде час, коли він вам скаже, слухай, дорогий друже, ну давай якось поміняємо наш графік, бо я не можу, так? І це природньо, це не означає, що друг поганий, але це є не такий друг, яким другом може стати для нас Ісус Христос, бо до Нього ти можеш прийти в будь-який момент дня і ночі, скільки би тобі не треба було, в будь-яку годину. І мало того, що Він нічого не скаже, та, що ти Його турмуєш, Він радий буде, і Він тебе ніколи не осудить і ніколи не вижене. Якщо ти, дорогий брате та сестро, ще не пробував з Ним ділитися своїм життям, то спробуй і досвідчиш, що Він справді є таким вірним другом на все життя. Та? Скуштуйте і подивіться, яким добрим є Господь. Сьогодні перше читання дуже красиво до нас промовляє. Мойсей говорить до народу і каже, «Згадай весь той шлях, що ним водив тебе Господь Бог твій за цих 40 років в пустині». І дуже цікаво, бо ця фраза може звучати до кожного з нас, до мене особисто. «Згадай весь той шлях,
що ним водив тебе Господь Бог твій за цих 40 років, за цих 18, за цих 50, за цих 80, і скільки тобі років. Згадай всі свої радощі, в яких ти перебував і в яких Він перебував поряд з тобою. Згадай і свої печалі, які супроводжували твоє життя. Слабо віриться, що хтось, я в кого не було випробувань. В новому завіті Ісус Христос, Господь викарбовує нам свій завіт, свої заповіді на нашому серці. Хтось, хто живе з Богом, має ці заповіді прописані дуже ясними і чіткими, а в когось вони затерлися, а хтось, можливо, і допоміг їх затерти на вашому серці. Через різні моменти. Можливо, вони затерлись через мою власну байдужість, а можливо, хтось через жорстокість свого серця і невміння жити з Богом затер ці заповіді любові на моєму серці, немов наждачним папером, залишивши великі і глибокі рани. Але, дорогий брате та сестро, я можу тебе переконати, що Він є завжди поруч з тобою. Він є той, хто з тобою в радості і в печалі, хто не залишає тебе ні на крок. Є цікавим моментом, що багато лідерів релігійних в світі, багато світських лідерів, політичних лідерів нам можуть обіцяти багато, але чи можуть дати? Дивлячись постать Христа, дорогі брати та сестро, дивлячись йому в очі, ми повинні вміти визнавати свою слабкість, адже тільки перед справжнім другом ми не боїмося бути слабкими. Ми повинні сказати, що нам так часто потрібна його допомога, нам потрібна спасительна сила його таїн, спасительна сила Євхаристії, які ми отримуємо тут. І тоді він точно приходить в моє і твоє життя. Запитай в своєму серці, ким для тебе є Ісус сьогодні? Серед релігійних лідерів, які тягнули людей за собою впродовж історії, лише Ісус стверджував, що Він є Богом в людському тілі. Не віриш мені, то дам тобі посилання в Святому Письмі, Йоанна 10:33. Перевір і побачиш. Наприклад, Будда в буддизмі, східні релігії так зараз набирають популярності в нас, в регіонах. Будда проповідував просвітлення, але так і загинув сам в своїх пошуках. Він ніколи не казав про себе: «Я світло світу. Хто йде за мною, не блукатиме в темряві, а матиме світло життя». Так сказав, дорогий брате та сестри, тільки ми і твій Спаситель. Під час жовтневої революції Ленін обіцяв, що комунізм дасть хліб кожній родині. Але він не сказав про себе: «Я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи». Так сказав наш Господь Ісус Христос. Гітлер робив дивовижні заяви про те, що він побудує тисячолітній рейх, але він так і не наважився сказати: «Хто вірує в мене, той має життя вічне». Так зробив лише Ісус Христос. Зараз набирає популярності психологія, і психологія є дуже дієвим інструментом, якщо Бог стоїть на три кроки вище. Основоположник Фройд, психології основоположник, казав, що психотерапія може зцілити всі емоційні та духовні хвороби людини. Але він не сказав: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, даю вам,
хай не тривожиться і не страхається ваше серце. Зрештою, великі сучасні гуру New Age стверджують, що ми будемо перевтілені, але ніхто з них не може сказати про себе, хто в мене вірує, той навіть і вмерше житиме. Це говорить лише наш Спаситель Ісус Христос. Жоден з великих релігійних чи політичних лідерів не віддав за мене своє життя. Жоден не воскрес третього дня. Жодному не прийшло в голову дати їжу людині під виглядом хліба і вина. Французький філософ і фізик Блез Паскаль сказав дуже важливі і гарні слова. В серці кожної людини є порожнеча у формі Бога, яку може заповнити лише Його Син Ісус Христос. Ніщо і ніхто, дорогий брате та сестро, не сповнить тобі цього місця. Ніколи. Знаєте, коли роздумував про це, вчора про цю велику таємницю Євхаристії, то так мені прийшла така думка. Уявімо, що десь там, на Мукачево.нет, або ще на якихось ресурсах, вийде оголошення, що тут-от в центрі, біля пам'ятника Святого Мартина, кожного дня о 12-й годині будуть роздавати, скажімо, по 1000 євро. Чи є серед вас такі, які би не прийшли туди? Думаю, нема. Тому що ось можна сказати, що гроші потрібні для життя, гроші потрібні для прожиття, у нас є діти, у нас є потреби, у нас є будинок, подорожчало все, електроенергія і всі витрати збільшилися. З війною має мати щось стабільність, тому не буде так, дуже сумніваюся, що буде така людина, яка відмовиться від цього. А якщо буде, і раптом скаже комусь з вас, то більшості з вас, скажуть, якийсь ненормальний. Адже як можна відмовитись від блага? Але в цьому є такий парадокс світу. Ми вкладаємо і розуміємо, що нам добре тут, але кожного дня тут, на цьому вівтарі, як на всіх вівтарях світу, і не лише о 12-й годині, є найбільше благо. Кожного дня на цей вівтар приходить живий Христос, який каже, хто їстиме моє тіло і питиме мою кров, матиме життя вічне. Той, хто обіцяє мені і тобі небо. І парадокс. Тисячі людей не хочуть. Не хочуть. Це страшно. Тому, дорогі брати та сестро, сьогодні ми з вами є тут присутніми на Євхаристії. Світ спраглий дуже сильно любові. Приймаймо тіло і кров Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Він нас сповнить любов'ю, адже ім'я Бога – це любов, сутність Бога – це любов. Нехай Він учинить мене і тебе діяльним інструментом в цьому світі, справлену, засохлому від браку любові. Нехай через твоє і моє життя ллються ріки любові на тих, хто його ще не знає. Нехай я і ти станемо цими живими пелюстками, троянд, торкаючись чиїхось життєвих ран. Нехай нам в цьому допоможе наш Господь Ісус Христос. Амінь.